Всім доброго вечора, шановна громада. Дякую кожному, хто прийшов на громадські слухання. А ми вдруге проводимо громадські слухання щодо об'єднання територіальних громад селища Дніпровського і Новомиколаївка. У нас присутні гості, я їх представлю вам. Кирєєва Ольга Борисівна, радник з питань децентралізації Дніпровського центру розвитку місцевого самоврядування. Можевський Андрій Вікторович, радник місцевих фінансів з питань децентралізації Дніпровського центру розвитку місцевого самоврядування. Замісник начальника фінансового управління райдержадміністрації Кліченко Любов Олексій. Також присутній головний бухгалтер Дніпровської селищної ради Романюха Оксана Олександровна. Мною як селищною головою було видано розпорядження 25 вересня про ініціювання добровільного об'єднання тергромад. У нас був формат вибору провести громадські слухання або круглий стіл зробити, або форум. Ми по порядку пропрацювали і вирішили зробити громадські слухання ще раз, донести вам інформацію, щоб ви володіли інформацією. І були назначені відповідальні люди, які відповідають за громадські слухання. Це Святковська Аліна Анатоліївна, вона відповідає за прийом та реєстрацію пропозицій. Я хочу озвучити вам слідуючу інформацію. Сьогодні, як пройдуть громадські слухання, до 21 жовтня ви ще можете подати свої пропозиції в письмовому виді на електронну адресу селищної ради або принести офіційного листа до селищної ради. До 21 числа ми будемо обрабатувати інформацію і включати і готувати звіт. Перед тим, як ми будемо подавати свою пропозицію до Новомиколаївської селищної ради. Уманська Анна Валентинівна, вона буде головувати, вона веде протокол обговорень, будь ласка. І Гордієнко Ліла Сергіївна, вона узагальнює та буде підготовувати звіт. Лічильна комісія по ліву руку від мене, люди, які будуть рахувати, коли ви будете голосувати, будете ви підтримувати добровільне об'єднання чи ні, будете голосувати, лічильна комісія буде прораховувати голоси. Чергу денну я передаю слово голові. Вам зачитаю чергу денну. Працюємо в форматі згідно черги денної. Доповіді, потім питання громади. Доброго вечора, шановна громада. Я хочу запропонувати вам чергу денну для сьогоднішніх громадських обговорень. Громадське обговорення щодо можливого добровільного об'єднання територіальних громад Новомиколаївської селищної ради та Дніпровської селищної ради в Новомиколаївську територіальну громаду з центром у селищі Новомиколаївка. Черга денна. Питання перше. Обговорення та прийняття закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Доповідач, радник з питань децентралізації Дніпровського центру розвитку місцевого самоврядування Кирєєва Ольга Борисівна. Регламент виступу до 20 хвилин. Запитання та відповіді до 15 хвилин. Друге питання. Інформація у цифрах стосовно об'єднання громад. Доповідач, головний бухгалтер Дніпровської селищної ради Романюха Оксана Олександрівна та заступник начальника фінансового управління Верхньодніпровської районної державної адміністрації Кириченко Любов Олексіївна. Регламент до 20 хвилин, запитання та відповіді до 15 хвилин. І третє питання – прийняття рішення про ініціювання пропозицій про об'єднання Дніпровської селищної ради з Новомиколаївською селищною радою. Це голосування громади. Переходимо до першого питання – обговорення та прийняття закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Я запрошую на сцену до трибуни радника з питань децентралізації Дніпровського центру розвитку місцевого самоврядування Кирєєву Ольгу Борисівну. Вітаю всіх і хочу таку на початку зробити інформаційну, дати вам інформацію щодо того, які процеси ми сьогодні маємо в Дніпропетровській області і взагалі в країні в цілому. Ви знаєте, що з 2014 року запроваджена реформа місцевого самоврядування та децентралізації влади. І в 2015 році був прийнятий закон про добровільне об'єднання.
об'єднання територіальних громад. Суть реформи полягає в тому, щоб повернути на місцевий рівень повноваження, які і були колись у нас на місцях, щоб ми могли самі вирішувати проблеми, яким чином розвиватися, куди і так далі, що нам не диктували, а все ж таки ми швидше все вирішували. Це дійсно в тому є сенс, щоб не через Київ, як у нас завжди було, да, не через район, а все ж таки на місцевому рівні, коли ми знаємо свої потреби, коли ми знаємо те, що ми можемо збалансувати, деякі ресурси використати, тому держава почала таку реформу. Плюс до всього, ми прекрасно розуміємо, що ми переходимо на сучасні рейки взагалі розвитку, як першої одиниці громади, як і держави в цілому. І тому ми потребуємо нових інструментів, нових підходів. Без такої реформи дуже важко робити, тим паче, що держава, як така централізована структура, дуже важко може перейматися проблемами нашими всіх і кожного. На Дніпропетровщині цей процес йде дуже жваво і активно. Ми знаходимося на третьому місці серед в рейтингу. Цей рейтинг включає і кількість громад, і якість громад, і покриття території, і так далі. На сьогоднішній день ми маємо 62 територіальні громади об'єднані, з яких дві громади – це міста обласного значення. Сьогодні, минулого тижня, було прийнято постанова ЦВК, де у нас на 22 грудня вже на вибори йде ще 5 громад, і процеси приєднання відбуваються. І вже на сьогодні ще 3 громади подані до ЦВК на об'єднання. Тобто, бачите, процес йде дуже активно. За кількістю громад у нас найбільша кількість, якщо брати Україну в цілому. Дійсно, якось у нас так всі зарядилися тої, і ми маємо навіть першу громаду, яка була утворена, це Слобожанська. Ми маємо першу громаду, яка має статут затверджений, це Вакулівська громада. Тобто, дійсно, той, хто включився дуже швидко, сьогодні вже мають певні досягнення. Не було все так легко, якщо так казати, і на сьогодні не залишається. З точки зору перспектив, і чому саме для вас цей процес зараз дуже актуальний є. Я знаю, що ви дійсно пробували створювати громади, молодці, не вийшло з певних причин. Да? До речі, не тільки у вас не вийшло свого часу, у вас не вийшло, мабуть, що сусіди там певним чином сумнівалися. Да? А може не було якоїсь точної інформації, щоб прийняти то виважене рішення. Наприклад, Криворізький район, він не міг створити громади, тому що районна влада супротивилась цьому, і зараз ми якраз дві громади з того району маємо. І дуже багато інших причин, які тормозили цей процес. Ми прекрасно розуміємо, що дійсно дуже багато таких нюансів, які потребують додаткового роз'яснення, додаткової інформації. Однак є такий нюанс, ну, щоб зразу я, знаєте, так попереджу, може, якісь питання, що процес відбувається дуже так цікаво, тому що за 2015 року, якщо ми подивимося, як громади створювалися, це не було з самого початку. От створилися, молодці, знаємо, що робити, йдемо далі. Навіть на сьогодні відбуваються певні зміни. Мається на увазі, що якщо ми беремо громади 15-го року готунку, то це були одні повноваження, коли передалися саме рішення питань, там освіта, медицина не підіймалися. Сьогодні вже освіта, медицина, це все на ваш розсуд, я маю на увазі, управління ними передано вами. І громади, які утворилися самі перші, їм було дуже складно в контексті того, що, знаєте, коли ти утворився, рік налагодив роботу, да, і начебто все класно. Однак з нового року якісь нові повноваження, якісь нові функції, і це дуже важко, тому що під те треба людські ресурси, да, професіонали. Ми знаємо, що в селищних сільських радах, ну, брак людей таких професійного гатунку. Це, знову ж таки, ресурси, це взагалі вміння. Тому що на рівні сільської селищної ради ми не управляли, наприклад, освітою. Да? Нам треба навчатися, як то робити, бо за нас це робив район. Вони там нам щось розказували, як робити, і ми робили. Дійсно, тут є складнощі. У вас в тому контексті, наприклад, є бонус.
Тому що ви вже знаєте рецепти або відповіді на певні питання. Бо громади, які є в Дніпропетровській області, є в Україні, є навколо вас, вже пройшли певний шлях. І можна взяти як позитивний досвід, як подивитися на ті помилки, які вони робили, і не робити самим. І, до речі, тут я хочу навіть підкреслити, що у вас є супер можливість їх дуже швидко наздогнати. За рахунок того, що ви вже будете знати, як це робити, і якщо ви створите таку потужну команду, яка буде як мінімум дивитися в одну сторону, а як максимум ще й працювати всі разом, то у нас є приклади, коли новоутворені громади перегнали ті, які працювали там декілька років. І це є факти. Я в якості прикладу, я вам наведу, це Петропавлівський район, Миколаївська громада. Вони утворилися в 18-му році, це в таку останню таку велику сесію громад, якщо можна сказати. І вони на сьогодні випереджають ті громади, які були створені на перших порах, там Царичанка, Солоне, там Покровська, або знаходяться з ними на одному рівні. Бо вони правильно подивилися на свою структуру, створили оптимальні органи управління, зробили логістику, збалансували ресурси. Не все так лучезарно і у них, бо є певні проблеми, однак вони стараються, вони роблять і мають сьогодні дуже такі далекоглядні плани. Навіть в проєктах вже в європейських приймають участь і є точкою, яку враховує там різноманітні європейські маршрути щодо, наприклад, велосипедності, бо це є велосипедна громада нашої області. Це я вам ці цікаві не розказую саме для того, щоб ви усвідомили, що дійсно можливостей дуже багато. Єдине, от я хочу зауважити, я знаю, що ваша селищна рада, вона не посадзадніх, вона достатньо активною завжди була, то мається на увазі, якщо саме вони, управлінці, да, якщо ви, як мешканці громади, будете дійсно відчувати, перейматися проблемами розвитку вашої громади, то все у вас вийде. Тому я вважаю, що сьогодні цей момент ініціювання вашого об'єднання з сусідами, він дуже важливий. Це ще важливо в тому контексті, що реформа завершується. Реформа завершується щодо свого першого етапу. Я маю на увазі утворення об'єднаних територіальних громад. На жаль, ви ще не запізнилися, однак, на жаль, можна було це зробити трохи раніше і потрапити на вибори в цьому році і вже з нового року дійсно функціонувати як одна громада. Однак це не означає, що не треба нічого робити. Поясню, в чому нюанс. Ви прекрасно знаєте, новини дивитеся, що в 2020 році у нас чергові місцеві вибори. Урядам і попереднім, і нинішнім курс не змінюється, і поставлено завдання провести місцеві вибори вже на новій основі. Тобто мова йде про реформування районного рівня, обласного рівня, і щоб ці моменти провести, мається на увазі прийняти закон про адмінтерустрій, провести реформу, треба сформувати початковий рівень, тобто об'єднані територіальні громади. Бо буде реформування районів. Сьогодні в Дніпропетровській області ми маємо 22, а буде 5. Це за принципом госпітальних округів. Тобто кількість оцих моментів давлення на громади і так далі, їх буде менше. І районна рівень влади буде існувати суто для того, щоб дивитися, наскільки рішення територіальних громад є законними, в межах правового поля відбувається, і координувати або допомагати управляти оце другий рівень медичний, там профтехосвіта і так далі. Те, що сьогодні не входить в повноваження об'єднаних територіальних громад. І тому в контексті того, що практично десь з 1 січня вже почнеться активна робота з приводу зміни адмінтерустрою, то добровільний принцип об'єднання за всіма тезами наших урядовців, він буде відмінений. Або закон припинить свою чинність, і тоді поділ на громади буде відбуватися в адміністративному такому алгоритмі. Як це буде відбуватися сьогодні, невідомо. І мова йде про те, що дійсно може статися так, наприклад, що незрозуміло, на яких паритетних засадах, давайте в лапках, заставить дружити громади. І в тому контексті дуже важко прогнозувати, якщо сьогодні є певні гарантії і для людей, і для робітників ради, і для робітників там шкіл, і комунальних установ мається на увазі, що якогось такого лагідного переходу, там гарантій певних там якихось не змін суттєвих на перших порах в житті, то коли буде не добровільне об'єднання, там дуже важко це прогнозувати.
Знову ж таки, добровільне об'єднання, як коли закінчиться, адміністративне передбачено за перспективним планом. Сьогодні в перспективному плані зазначений не той формат, який ви бажаєте для себе, який ви обрали. Тому тут є теж нюанс. І тому в контексті того, що ви, наприклад, при позитивному рішенні своєму створите громаду і не потрапляєте на вибори, є в тому, що за вашим бажанням, враховуючи принцип добровільності, будуть внесені зміни в перспективний план. Тобто ви вже заявите про себе, як про саме таку обрану вами одиницю. І навіть коли потім буде недобровільно, вас об'єднають з приводу, ну, саме за тим форматом, який ви обрали. Якщо ви цього не зробите, на жаль, перспективний план буде і тою підставою, за яким буде відбуватися оце адміністративне об'єднання. Тому те, що ви сьогодні робите, це дуже важливий крок при любих обставинах. З точки зору процедури, який прописує закон, то все це можна зробити достатньо швидко. Ви, молодці, зробили перші кроки, є ініціатива, є громадське обговорення. Я думаю, що ваші депутати підтримують ваше рішення. Да? Потім треба звернутися до сусідньої ради, яка буде проходити ту ж саму процедуру, виробити спільне бачення своєго майбутнього, проєкт рішень розробити, подати в обласну державну адміністрацію на висновок і потім вже приймати ці рішення як остаточні. І очікувати вже, або дійсно, як варіант, бо ми тут дуже важко прогнозувати ситуацію щодо нашого уряду, бо у нас рішення так зараз приймаються. Дуже цікаво, да? Ви знаєте, що чутки про дострокові місцеві вибори, вони залишаються, і ми можемо отримати вибори, в принципі, квітень-травень. Сподіваємося, що цього не станеться. Ну, я з точки зору суто логіки, щоб нормально зробити ні в спішки оцей адмінтерреформу, щоб ми нормально вже обрали всіх і вся. Да? Знову ж таки, однак ви будете точно впевнені, що той формат, який ви дійсно на принципах добровільності обрали, буде врахований. Тому з точки зору того, що там можуть виникнути питання якихось ущемлень і так далі, в принципі, ми маємо всі громади Дніпропетровщини, де не було там закрито школи, закрито лікарні і так далі. Тобто всі існують, і знову ж таки, щоб ви розуміли з точки зору цих реформ. Зразу, що реформа децентралізації, наприклад, реформа освіти, реформа медичної галузі – це окремі реформи. Ми їх зв'язуємо, тому що просто ми отримуємо повноваження саме в цих сферах. І саме громада має більш шансів на те, щоб створити оптимальну систему управління мережею освітньою, мережею медичною, а не район, який дійсно може не думати не про що, просто в нього немає фінансування, він закриє і все. Громада дійсно буде перейматися тим, де шукати ресурси, як їх перерозподіляти, і громаді зробити це легше. За фінансовими показниками вам на потім будуть казати, ваша громада є спроможною, їй по силам то робити і ще мати розвиток, який буде залежати повністю від вас. Наприкінці своєї такої промови я хочу саме підкреслити, щоб ми чітко з вами усвідомлювали, і ну, очі людей, які сидять в залі, і такий прийом каже про те, що ви налаштовані на те, щоб дійсно разом зі своїм керівництвом, разом там з бізнесом на території, разом там з фермерами, разом зі сферою освіти і так далі, рухатися в сторону свого розвитку і забезпечити дійсно на території той рівень послуг, той рівень життя, який ми всі з вами заслуговуємо. Нам сьогодні держава дає на то можливості, щоб ми самі дійсно взяли вже свої руки все те і змогли ці питання вирішити. Дякую. Шановні присутні в залі, якщо у вас є питання до Ольги Борисівни, будь ласка, підійдіть до мікрофонів, які знаходяться в залі, і задайте питання та отримайте на це питання відповідь. Будь ласка, якщо є бажаючі. У мене є питання, якщо можна, я не дивіться, як думаю. Можна, можна. Ви говорили про те, що якщо ми зараз починаємо процес, ми так забуваємо, що це місце, сьогодні, якби, коли ми приймемо рішення про об'єднання колапи, що ми приймемо, це буде тільки перший крок, і наше сьогоднішнє рішення ще не забуває місце. Заб'ємо місце тобі, коли на Миколаївському підтадецько з цих літерів, і потім ми створимо робочу групу, наприклад, так.
Ні, тут поправлю вас. Справа в тому, що саме сільські селищні ради, де міські, мають право проводити позачергові сесії. Всі громади Дніпропетровщини, всі, без виключення, були створені за процедурою позачергових сесій. Хочу вам сказати, що реально процес, от ваш, при волі обох сторін, при домовленостях, може зайняти максимум 3 тижні. Ну, в даному випадку, якщо у вас буде позитивне рішення, так. Дивіться, ви самі сказали, що у нас дуже мало часу, правильно? Час у нас до першого. Якщо ми... Навіть менше. Так, якщо ми власна громада, наприклад, ми можемо говорити, ми теоретично зараз розглядаємо всі можливі напрямки, правильно? Якщо нам власна громада, то що приймає рішення про приєднання до Берегів Дніпровська або Берегівця? Може таке бути? Може. Ніхто від цього не застрахований. І ми тоді, межуючи виключно в Дніпровському районі з Миколаївською громадою, підемо вже, ми нікуди не зможемо приєднатися, ми підемо в даному Миколаївську громаду. Правильно? Ну, у вас залишиться, ну, знову ж таки, верхня Дніпровська, Верховцева, дивлячись, куди вони підуть, хоча у вас є сусіді, ще АУЛи, наприклад, так, як варіант. Так, ще є АУЛи. Так, я хочу звернутися до вас, в першу чергу, як до Дніпровців. Чи можемо ми одночасно, тобто сьогоднішнє наше рішення, це якби пропозиція шлюбу, я правильно розумію? Це пропозиція шлюбу іншій стороні. Якщо інша сторона погоджується на шлюб, тільки потім робота, ну, кажучи, починається обговорення шлюбного контракту, правильно? Який можна або заключити потім, або припинити ці дії. Я правильно розумію? Тоді чому ми сьогодні не можемо, чи можемо ми сьогодні все ж таки додати до питання про об'єднання з Миколаївкою ще питання про доєднання до АУ і направити одночасно дві пропозиції і чекати на відповідь. Хто нам надасть відповідь? Можемо таке зробити? На жаль, законодавець не передбачив одночасового такого вирішення своєї долі. Навіть з приводу приєднання і об'єднання це два різні процеси, там навіть процедури відрізняються. І навіть громадські слухання, які сьогодні проходять, теж порядок проведення цих громадських слухань є окремо приймається при об'єднанні і при приєднанні. Я з вами погоджуюсь, що це було б непогано може бути у випадку певному. Однак, на жаль, не відповіді нового Миколаївської, і я пришвидшувати їхню відповідь, Ну, я думаю, що тут можливо, якщо дійсно у вас є активна група, ви можете дійсно після сьогоднішніх зборів, після сесії, навіть до сесії, да, поїхати вже до Миколаївського, узгодити всі позиції, обґрунтувати, бухгалтери всі цифри дадуть, і дійсно бути впевненими в якомусь ісході, да? Знову ж таки, рекомендую знову ж таки поїхати на ті громадські слухання, які там будуть відбуватися. Тому що за процедурою, наприклад, якщо ваш голова після проведення сесії, яка там позитивно вирішить питання, вона буде писати лист-звернення з ініціативою до сусідньої ради. І та голова не може не відреагувати і все рівно не проводити громадські слухання щодо того обговорення. Тобто вони не можуть по-іншому зробити. Просто треба завчасно поїхати і намагатися узгодити ситуацію. Тоді вже знати, не втрачати час, як ви кажете. Якщо там категорично, наприклад, будуть якісь відповіді звучати, як варіант, да? То ви можете тоді вже шукати іншої долі. Тобто весь процес можна не проходити. Є все рівно певні такі точки, за якими будете розуміти, що воно не сталося. Ну я сподіваюсь, і ми були, в принципі, в Новомиколаївській громаді, там настрой такий, що начебто все повинно вийти. Шановні присутні, чи є ще у когось запитання, на яке ви хотіли отримати відповідь у фахівця? Будь ласка. Дуже гарне питання, воно, в принципі, мабуть, до урядовців.
Райони все рівно потрібні, тому що у нас залишаються дуже багато, наприклад, об'єктів спільного користування. Я маю на увазі соціальні терцентри, це міські, ну, лікарні районного рівня, обласного рівня, це другий, третій рівень медичної реформи, вищі навчальні заклади, профтехосвіта і так далі. Плюс до всього, з точки зору доступності до вас, різноманітних послуг, як то пенсійний фонд, наприклад, так? У нас є територіальна логістика цих органів влади. І район буде в новому форматі виглядати як префектура, яка буде очолюватися префектом, які дійсно будуть просто дивитися за дотриманням законності і опікуватися тими загальними речами, щоб ви послуги ті отримували, і вони нікуди не поділися. Ну, так виглядає. Ще будуть питання з залу? Немає питання? Дякуємо, Ольга Борисівна, за ваш такий доклад. Цікавий. Я хочу запросити до трибуни радника місцевих фінансів з питань децентралізації Дніпропетровського району, Дніпропетровського центру розвитку місцевого самоврядування Мужецького Андрія Вікторовича. Будь ласка. Шановна громада, при утворенні будь-якої об'єднаної територіальної громади, в першу чергу, для того, щоб вона була фінансово спроможна, ми звертаємо увагу на показники фінансового її забезпечення. Ми розрахували спільно з фінансовим управлінням, сьогодні ранку спілкувалися ще з начальником фінансового управління. Хочемо вам повідомити про ті цифри, які буде мати у разі надання згоди на Миколаївською селищною радою ваш загальний бюджет об'єднаної територіальної громади. Ви знаєте, що децентралізація дає можливість отримати, окрім тих місцевих податків та зборів, які збираються на території двох селищних рад, ще додатково податок на доходи фізичних осіб. Законодавство так побудоване, саме бюджетний кодекс, що тільки у разі прийняття рішень, у разі набуття об'єднаними територіальними громадами цього статусу і перехіду на прямі міжбюджетні відносини, 60% податку з доходів фізичних осіб буде справлятися до бюджету. 60% податку, які на сьогоднішній день збираються на цій території, це 20 мільйонів гривень, 23 тисячі. Окрім того, на території цих двох рад збирається ще акцизний податок на пальне. Новомиколаївська селищна рада має 1 100 000, але у 2019 році цей податок буде вже зараховуватися до дорожнього фонду при державному бюджеті, і в подальшому ці кошти будуть використовуватися на ремонти доріг. Акцизні податки, торгівля – це магазинчики, об'єкти торгівлі, які здійснюють роздрібний продаж алкоголю і продукту тютюнового виробництва – 330 тисяч гривень. Податок на нерухоме майно, той, що сплачується юридичними і фізичними особами – 1 200 000. Земельний податок – юридичні і фізичні особи – 1 000 000. Орендна плата юридичні фізичні особи – 1 700 000. Транспортний податок Дніпровська селищна рада запланувала в розмірі 50 тисяч гривень. Єдиний податок з двох територій – це 2 753 000 гривень. Інші надходження – це адміністративні штрафи, рентні платежі, податок на прибуток – 54,7 тисяч гривень. Враховуючи індекс податкоспроможності, тобто такі показники, які розраховуються ПДФО на одного мешканця, ці показники порівнюються з загальноукраїнськими, ще громада буде отримувати додаткову базову дотацію в розмірі 3 056 000 гривень. Ну і освітня субвенція за попередніми розрахунками, зважаючи на той контингент учнів, які сьогодні обліковуються в двох навчальних закладах, а сьогодні це 912 учнів, десь порахували, воно буде 11,5 мільйонів гривень. Таким чином, загальний бюджет разом з трансфертами буде становити 42,8 мільйона гривень. І якщо взяти надходження до одного мешканця, власні саме доходи, тому що цей показник дуже уважно відстежується Міністерством фінансів. Якщо хтось із вас цікавиться, то всі об'єднані територіальні громади беруть участь в такому рейтингу спроможності, фінансової спроможності об'єднаних територіальних громад, які розраховуються за 4 показниками. Це власні доходи на одного мешканця, питома вага видатків на апарат управління, тобто утримання чиновників повинно відбуватися в межах визначеної теж норми, і це має становити не більше 20% власних доходів.
Також береться до уваги рівень дотаційності, тобто скільки трансферту віддає держава ще на виконання власних і делегованих повноважень об'єднаній територіальній громаді. Ну і беруться ще місцеві податки та збору, береться там фонд заробітної плати і так далі. Тобто якщо взяти надходження на одного мешканця в умовах 2019 року, а це 2,7 тисячі гривень, і порівняти цей показник з середнім показником по успіхам громади за перше півріччя 2019 року, то у нас відхилення буде становити десь тисячу гривень. Тому що середній показник власних доходів по ОТГ, але це і великі ОТГ, це ті ОТГ, що утворені на території районних центрів, в тому числі ті ОТГ, що утворені на території Павлоградського району. Ну, як проста арифметика, ти 4 котлетки з'їв, я жодної, але в двох ми з'їли по дві. Так само і тут розраховується. Якщо взяти 2,7 ваших доходів і порівняти з іншими, це в принципі можна судити про те, що громада спроможна. Тепер видаткова частина. Ну, перше, що хочу звернути на апарати управління, тому що сьогодні в селищних радах працює на рівні там 6-10-12 чоловік, це враховуючи обслуговуючий персонал, технічний персонал. Після завершення утворення ОТГ кількість цих працівників має зрости, тому що буде ОТГ передані додаткові повноваження для виконання функцій в сфері освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, тому безумовно штатна чисельність працівників буде зростати. Але є вимоги законодавства, є бачення Міністерства фінансів України, Міністерства розвитку територіальних громад, що видаткова частина на утримання апарату управління повинна становити не більше, ніж 20%. Якщо подивитися на ту ситуацію, яка сьогодні є, в цих двох селищних радах, то видатки на апарат управління 3,8 мільйона гривень. Розрахункова потреба 5,6 мільйона гривень, ну, тобто ми розуміємо, що сьогодні є ще 2 мільйона додаткової це можливість аби збільшити, тому є та вірогідність, що 23-24% вам абсолютно буде вистачати, щоб сформувати оптимальну свою структуру і забезпечити виконання всіх повноважень. Загальноосвітні навчальні заклади, фактичні видатки або касові планові видатки на 2019 рік становлять 20 863 тисячі гривень. Це видатки, які забезпечують оплату заробітної плати і нарахування для працівників педагогічних, і це йде за рахунок освітньої субвенції. Оплата праці технічного персоналу відбувається за рахунок місцевого бюджету. Також за рахунок місцевого бюджету буде здійснюватися харчування дітей, здійснюватися оплата комунальних послуг, енергоносіїв, придбання якихось поточних матеріалів, ремонтні роботи, все це відповідно до законодавства здійснюється за рахунок місцевого бюджету. Дошкільні навчальні заклади, загальноначальні заклади після утворення ОТГ із спільної власності, бо сьогодні їх фінансує районний бюджет через відділ освіти райдержадміністрації, відповідно до закону мають перейти вже у власність об'єднаної територіальної громади, і саме депутатський корпус громади буде вирішувати питання призначення керівників, приймати рішення про покращення матеріально-технічної бази. Тобто ви більше не будете залежати від доброї волі керівництва району, їздити там просити, що шановні, дайте нам якісь кошти для того, щоб купити чи комп'ютер, чи замінити вікна. То присутні з вас депутати знають, як це сьогодні важко відбувається, скільки ви вносите змін до свого місцевого бюджету, аби спрямувати певні трансферти і надати допомогу своїй школі. У разі утворення об'єднаної територіальної громади ця ситуація значно покращується. Ви, власне кажучи, на своїй території будете вирішувати, чи вікно вам ставити, приймати рішення будете по підряднику, будете проводити ці конкурси, не будете їздити більше до району, там просити, щоб відділ освіти не гальмував процеси проведення ремонтних робіт. Тобто в питаннях управлінських функцій набагато все спрощується, і саме на це була направлена децентралізація, друга отримала відповідні повноваження. Дошкільні навчальні заклади сьогодні фінансування здійснюється в сумі 6,8 мільйонів гривень. На жаль, держава не передбачає субвенцію додатково на утримання цих дошкільних установ. Все це має здійснюватися за рахунок місцевого бюджету, а як джерело цих надходжень або цього ресурсу, це є той податок, який буде переданий об'єднаній територіальній громаді.
У разі утворення ОТГ також стане можливість або стане потреба забезпечити ваших дітей розвитком позашкільної освіти. Не думаю, що є логічно тут створювати окремий якийсь заклад. Я думаю, що в будь-якому разі варто домовлятися з міською радою. У них є відповідні установи, які надають ці послуги дітям. Є сьогодні механізм, який передбачений на законодавчому рівні, це договори про міжмуніципальне співробітництво. Ну і є можливість підписати, передавати ці кошти чи районному бюджету, чи передавати ці кошти міському бюджету, тримати на своїй території ставки тих вчителів або керівників гуртків, які будуть ці надавати послуги в навчальних закладах, ну і таким чином забезпечити потребу ваших дітей в отриманні позашкільної освіти. Заклади культури. Теж ситуація сьогодні наступним чином виглядає, що вони фінансуються за рахунок місцевого бюджету. Сільські бібліотеки сьогодні за кошторисом селищних рад утримується в сумі 278 тисяч гривень, і сільські будинки культури 2,5 мільйона гривень. Соціальний захист 173 тисячі гривень. Окрім цих повноважень, те, що сьогодні здійснює селищні ради, а це зазвичай сьогодні оздоровлення, проведення громадських робіт або проведення оплата коштів з надання матеріальної допомоги хворим людям, непрацездатним, там, різним соціальним категоріям. Все це додатково потрібно ще у подальшому фінансувати у збільшеному об'ємі, тому що той територіальний центр, який сьогодні знаходиться в спільній власності і надає послуги для ваших одиноких непрацездатних громадян, він також має за першим варіантом бути утворений у вашій громаді, що не завжди є логічним. І другий варіант – це на підставі тих договорів про міжмуніципальне співробітництво, передавати кошти іншому бюджету з тим, щоб на вашій території працювали відповідні фахівці і вже ці послуги жодним чином не погіршувалися. Після утворення ОТГ також стане питання здійснення оздоровлення ваших дітей, бо є певні категорії, які згідно законодавства мають безкоштовно оздоровлюватися. Безумовно, це будуть пришкільні табори, безумовно, стане питання про придбання путівок для обдарованих дітей, які є сьогодні сирітами, для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто видаткові частини також має на це вистачати. І благоустрій території з двох рад сьогодні – це 1,3 мільйона гривень, це видатки, які пов'язані з утриманням вуличного освітлення, з благоустроєм території, можливо, це вивіз сміття, ну і деякі кошти були в громадах фактично закладені на поточний ремонт доріг. Якщо додати всі видаткову частину бюджету, то ми маємо бюджет 37,7 мільйона гривень. Якщо порівняти фактично з плановими доходами в умовах 2019 року, чому на цьому наголошую? Бо це фактично той ПДФО, який сьогодні отримує районний бюджет. Безумовно, зарплата в наступному році буде більше, збільшиться індексація там на паї, і десь відсотків 12-14 щорічно відбувається зростання податку на доходи фізичних осіб. Тому якщо ми ведемо дискусію про утворення ОТГ вже в наступному році, цей бюджет буде обов'язково більше. Порівнюючи вашу доходну і видаткову частину, ми маємо баланс в плюсі 5 мільйонів гривень, але ще раз наголошую, ми всю суму ще не врахували позашкільну освіту, соціальний захист. Ну і ще поставлю таке болюче питання, як утримання сьогодні спільних об'єктів, а саме центру первинної медико-санітарної допомоги, який сьогодні є у віданні районної ради, є спільною власністю. І відповідно до бюджетного законодавства громада має отримувати цей заклад, спрямовавши кошти на ремонт, спрямувавши кошти на оплату комунальних послуг енергоносіїв, це додаткове навантаження, а також у зв'язку з тим, що ви будете переходити на прямі міжбюджетні відносини, ви ще будете додатково отримувати медичну субвенцію на ваше населення, яке ви також відповідно до бюджетного законодавства будете передавати до районного бюджету. Районний бюджет, в свою чергу, здійснює фінансування центральної районної лікарні, але поки що остаточно не завершилася реформа медичної галузі, саме вторинки, у нас за медичної субвенції не вистачає. Тому ми ще в такому штучному режимі, в ручному режимі дофінансуємо за рахунок місцевого бюджету заробітну плату для медиків, обслуговуючих персоналу, молодших працівників
Дофінансовуємо ще ліки, дофінансовуємо інсулін, дофінансовуємо туберкулін і дофінансовуємо там бензин і комунальні послуги. Тому 5 мільйонів, якісь кошти за рахунок цього будете ще передавати бюджету, але в будь-якому разі десь понад 1 мільйон гривень до 2 мільйонів гривень буде вам залишатися для вашого розвитку, саме для капітальних вкладень, для ремонту, для капітального ремонту, ну і для того, щоб ви щось купували для потреб своєї громади. Крім того, децентралізація дає можливість отримати ще такий інструмент від держави, або таку ізюмінку, конфетку, як ми її називаємо, це субвенція на інфраструктурні об'єкти. Це те, власне кажучи, підтримка держави, яка була заявлена під час прийняття цього закону, але так склалося, що ті громади, які розпочали свою діяльність ще з 2015 року, вони отримували ці кошти на одну людину в сумі 1500 гривень. Тоді кількість громад в Україні почала збільшуватися, кількість населення, яке проживає в громадах, збільшилася. Ну і, на жаль, ми прийшли до того, що у цьому році ця сума на одного мешканця становить 450 гривень. Ну, зрозуміло, що певна є несправедливість від держави, але в будь-якому разі ми про це говорили, що перемогли, верніше, не перемагають ті, що розпочали свою участь в децентралізації, кому вас кошти. Ті, що сьогодні вже стрибують в останній вагончик, вони ще отримують все це, але вже безумовно на тих об'ємах, як це відбувалося раніше. Але між тим, 5 років, відповідно до законодавства, буде ще надаватися підтримка населення, ну, підтримка громад у вигляді інфраструктурної субвенції. Ну, є ще така особливість, щоб теж тоді, бо ми дуже звикли говорити правду. Нас іноді лякаються це, говорять, що ми несправедливо повторюємо. Але недосконалість цієї інфраструктурної субвенції полягає в тому, що вона дається тільки на мешканців сіл. А оскільки дві селищні ради, тут люди фактично проживають і рахуються мешканцями селищ, то, на жаль, участь у розподілі цієї інфраструктурної субвенції буде брати лише 400 чоловік, які проживають на території Новомиколаївської селищної ради. Це такий неправильний, на мою думку, механізм, тому що ви не відрізняєтесь від мешканців села, фактично, але, на жаль, сьогодні законодавство побудовано таким чином. Але не варто розчаровуватися, тому що сьогодні про ці зміни, про необхідність цих змін постійно пише асоціації міст, пишуть асоціації об'єднаних територіальних громад. Ми сьогодні володіємо інформацією, що обсяг інфраструктурної субвенції на наступний рік, який попереднім Мінфіном був прийнятий в сумі 2,1 мільярда гривень, буде збільшено до 9 мільярдів гривень. Тож сподіваюся, що перегляд концепції або перегляд моделі фінансування ОТГ також буде змінений. Ну і принаймні буде досягнута та справедливість по відношенню мешканців селищ до сільських. Від себе зауважу, в принципі, це підтвердили і начальники управління, ми з нею сьогодні ранком спілкувалися, і підтвердили заступники Сіні Кіпіко, і це видатковою частиною, доходною частиною. У разі прийняття, дай Бог, рішення Новомиколаївської селищної ради, повірте, ваша громада буде спроможна. Єдине, що від себе скажу, тому що працював в держадміністрації, дуже часто стикаємося сьогодні з практики своєї, що громади сусідні не хочуть домовлятися із тими громадами, які сьогодні фінансують лікарні. Але я думаю, що здорового глузду буде вистачати для того, щоб спільно у вашому районі наводити лад, змінювати цю ситуацію, ну і спільно отримувати ваші заклади, до яких ви дуже часто звертаєтеся. Саме первинна медицина, вторинна медицина. Крім того, ще такий механізм, це вже не стосується бюджету, але є проблема у вас із транспортом, правильно? Мене те, що живе в Дніпровському районі, дуже, в принципі, вже так вивчив специфіку цього району. Я знаю, що у вас, наприклад, велика є проблема, як дістатися із поворота, да, із тої дороги центральної до вашого селища. Зачасту дуже по обіді, там, ввечері, доїхати чи на станцію, чи доїхати взагалі до селища не є можливо. У разі утворення об'єднаної територіальної громади ви абсолютно маєте право провести конкурс на визначення перевізника, який буде надавати ці послуги. Тобто ви можете абсолютно справедливо зробити зупинки, які будуть з'єднувати станцію, ваше селище. Це те, що буде стосуватися в межах об'єднаної територіальної громади. Повноваження щодо визначення перевізника, який буде з'єднувати місто, районний центр або там Кам'янське, або інші населені пункти, вони також будуть
в подальшому здійснюватися саме обласною державною адміністрацією. Але інші громади сьогодні йшли за тим шляхом, що створювали соціальні маршрути там, для пенсіонерів, для працівників бюджетної сфери. І, в принципі, чи двічі на день, чи, можливо, трошки рідше, ці транспортні засоби курсують об'єднаними територіальними громадами. І, в принципі, люди свої послуги, які там необхідно отримати, чи в центральній садибі, чи в якихось старостинських округах виконують. І ще окремий в нас є механізм. Сьогодні активно громада розвиває центр надання адміністративних послуг. Тобто, можливо, ваша рада, яка там в деякій мірі турбується про те, що у вас є селищна рада, ви тут дуже звикли отримувати всі послуги, абсолютно для вас нічого не зміниться, навіть за ті умови, що центр громади буде там. Тому що є варіанти, окремі відділи, там, чи відділ освіти, чи відділ соціального захисту буде залишено на вашій території, або як варіант центр надання адміністративних послуг, який там буде створено, можливо, на центральній садибі. На цьому місці буде мати відповідних працівників, які будуть працювати віддалено, приймати документи, звертатися відповідним чином до управління соціального захисту і так далі, і отримати ці послуги. Зазвичай сьогодні, до речі, наступному році трошки буде переформатована модель надання субсидій соціальних. Ну, субсидіями зрозуміло, так? Сьогодні ви всі отримуєте на картку, бо відбулася монетизація. В наступному році пільги, субсидії, виходить, що пільги, соціальні допомоги, вони не будуть вже фінансуватися через районний бюджет, а будуть фінансуватися через Міністерство соціальної політики. Я думаю, що трошки спроститься процедура отримання там управління праці соціального захисту цих документів і призначення цих допомог. Тобто абсолютно все це буде логічно, нормально, ви будете звертатися до відповідальних фахівців вашої громади, вони будуть готувати ці пакети документів і вже передавати там до відповідальних інших структур. Місцеві податки та збори ставки абсолютно не є проблемним явищем. Сьогодні громади приймають рішення диференційовано в залежності від населення, від спроможності фінансового населення сплачувати чи не сплачувати. Є у вас тут особливість вашого підприємства, яке теж сьогодні чітко розуміє, що люди, які ви тут працюєте на комбінаті, або тих людей, які вони сьогодні підвозять працювати на цьому місці, вони також хочуть отримувати не тільки заробітну плату, але ще і користуватися послугами, які надаються радою, і покращувати благоустрій, покращувати і вуличне освітлення, і дороги, бо ми дуже, коли їхали на комбінат, звернули увагу на кількість тих вантажівок, які стоять на в'їзді до вашого селища, питаємо водія. Ну, всі ми розуміємо, що дороги якості немає, правильно? Дуже велика кількість ям, і всі ми бачимо, що ці вантажні машини, ну, не завжди дотримують граничний оцей обсяг і не мають там перевантаження. У вас є абсолютно всі законні підстави після утворення ОТГ встановити ваговий комплекс і вже далі робити оце вагове дослідження. Якщо дійсно машина перевантажена, вживати відповідні санкції. Транспортну поліцію є сьогодні можливість залучити, тому що ці машини в будь-якому разі вони знищують ваші дороги, і робити ремонти за кошти місцевого бюджету, але через рік, через два розуміти, що їх знищили ці ж машини, є не завжди правильно і нелогічно. Тому від себе ще раз кажу, що абсолютно нормальні виважні показники, варто йти за цим шляхом. Єдине від себе скажу, якщо робимо, то і з вашими друзями, колегами, кумарями, сватами, рідними, близькими відпрацюйте на Миколаївську селищну раду, аби вони під тиском своїх виборців звернулися до депутатів, провели грамотні такі публічні, відкриті громадські слухання. Ми готові туди приїхати в будь-який час, чи вихідний цей день буде, чи пізно ввечері. Ми приїдемо від себе, розкажемо їх, мовимо, але попрацюйте, будь ласка, і ви. Ви можете зробити громаду у двох випадках. Якщо ми будемо робити дуже швидко, треба ще буде змінити перспективний план, але цю відповідальність ми вже й на себе беремо частково, ну, а від вас залишається тільки мовити селищну вашу сусідню раду. У будь-якому разі формат утворення із селищної Новомиколаївської набагато вам буде вигідніше, повірте, ніж це відбудеться і сусідня Олівської громади. Тому що всі ви є патріотами Дніпровського району, ви тут довгий час жили, район славетний тим, що тут
Певна є історія, певні є традиції, але, як на мене, дуже болить питання, що нам робити спільними закладами, тобто ж центральна районна лікарня, ви і так бачите, що з неї залишилося. Дитину сьогодні, щоб полікувати, треба їхати в Кам'янське, раніше трошки інакше було. Народити дитину треба теж їхати сьогодні в інший населений пункт. Нам ще треба подумати, що буде із цими установами через 5-10 років. І наше завдання сьогодні, приймаючи стратегічні якісь спільні рішення, дбати про те, щоб наші діти через 5 років нас не звинувачили про те, що ми розвалили ту сферу, яку там будували довгі роки. Збереження тих громад, які сьогодні існують в межах адміністративно-територіальної одиниці Верхньодніпровський район, це запорука вашого єднання на майбутнє. Не завжди перехід там до інших громад сусіднього району приносить свої позитивні результати. Ну, це таке від мене особисто мовлення. Так, прошу тоді, якщо питання. Дякуємо за відповідь. Будь ласка, присутні у залі, у кого є запитання, якщо ви хочете отримати на неї відповідь, будь ласка, підійдіть або до мікрофоні, або якщо з місця, то голосно. Є питання, так? Є у вас питання. А чи проводилось порівняння різниці між об'єднанням Новомиколаївка і КПК, чи об'єднанням Верхньодніпровського, Миколаївка, КПК і ще якісь там проведені села? Наскільки вигідно те чи інше об'єднання? Ну, дивіться, тут для того, щоб... От з точки зору як фінансиста, да, я кажу відверто, що я стою на принципах, чим більше сьогодні громада за населенням, за фінансовим ресурсом, він буде на якомога, ну, більше буде ефективність витрат. Тому що, ну, кількість чиновників сьогодні ці ОТГ маємо створити, Верхньодніпровська міська рада сьогодні утворила свою штатну чисельність. Безумовно, кількість цих апаратних працівників, воно буде впливати і відтягувати кошти, які можна апріорі направляти на капітальний розвиток. Але специфіка Верхньодніпровського району на сьогоднішній день виглядає наступним чином. Ваші громади, які сьогодні наповнюють районний бюджет, це гарні показники ПДФО. Ви розумієте, що за рахунок цього ПДФО, в тому числі район сьогодні, ну, в принципі, забезпечує свої першочергові потреби. Не факт, що в разі приєднання до Верхньодніпровського за рахунок ваших коштів буде відбуватися фінансування депресивних, ну, скажімо, ну, нікого, щоб не ображати, депресивних територій, або, ну, не депресивних, а менш економічно потужних. Тому що та частина району, яка розташована вздовж Дніпра і тягнеться до сусідньої області, вона економічно сьогодні, ну, не розвинена, там немає постійних робочих місць, там надходження тільки з землі, орендна плата, пайова земля, ПДФО. І, в принципі, там є проблема невеличка кількість населення, незначна кількість дітей, які навчаються в навчальних закладах, воно зумовлює дефіцит освітньої субвенції, розумієте? А я не вірю, ну, скажімо так, є загрози, що управлінці, які сьогодні працюють, вони не завжди готові раз спільно з суспільством приймати ну, погані такі речі, які не сприймаються суспільством. Мова йде про оптимізацію навчальних закладів. На цей час, на це потрібний час. Ви знаєте, що дороги в Верхньодніпровському районі сьогодні, ну, занадто такі критичні. І з Верхньодніпровська, Вільногір, Заріччя, Міжгорінний рік, ми тут дуже часто їздимо на громадські слухання. Ну, повірте, возити дітей сьогодні апріорі, ну, важко, неможливо. У разі вашої громади ви чітко будете знати ваші бюджети, ви будете знати ваші можливості, у вас стабільно працює ваше бюджетоутворююче підприємство, адміністрація, в принципі, от ми в Новомиколаївці тиждень назад, в п'ятницю, проводили слухання тільки за участю вже лобіста вашої ОТГ, там, керівник комбінату. І він, в принципі, правильні речі говорить, тому що ваші два селища мають гарну логістику, ви в будь-якому разі розташовані, у вас є доступ до залізниці, у вас є доступ до дороги. Більше того, в разі утворення ОТГ ви маєте право отримати землю за межами населеного пункту. Вся земля сільськогосподарського призначення буде вашою. Маю на увазі землі запасу, землі резерву. І те, що сьогодні не оформлено під господарськими дворами. Ваш район, ви знаєте теж специфіку, бо сьогодні в нас, як в принципі в інших районах, є непоодинокі випадки, коли земля здійснюється, обробіток землі здійснюється без оформлення документів. Для того, щоб громада гарно функціонувала і були достатні фінансові ресурси, ми повертаємося до питання інвентаризації. У разі міської ради, якщо вони тут будуть виконувати повноваження, питання інвентаризації, ну, не завжди вони будуть вирішуватися, можливо, прозоро.
Не завжди буде міська рада дбати про інтереси ваших мешканців і фермерів, які тут захочуть отримати землю, чи отримати, можливо, преференції на місцеві податки та збори. Тому що міська влада, вона буде підтягатися до проблем загальної території, загальної ОТГ. А у вас є можливість ще знаходити порозуміння населення, депутатський корпус і місцевий бізнес. Дякую. Питання ще будуть? Не вопрос. А почекайте, по черзі, будь ласка. Хто лобірував КПК фракції? Я не думаю, що є. Дивіться, ну ваша присутність, скажіть, будь ласка. Хто лобірував адміністрацію? Я керівник КПК. Хто лобірував? Фамілія. А він не керівник. Давай слухайте, оце сказав на свою гору, сказав і неправильно не виправдав. Знаєте, якщо знаєте все. Шановні присутні, будь ласка, давайте будемо трішечки стримані. Я щоб ви ще зрозуміли, я розумію, що тут є своє. Я в репліку скажу, можна і все, так? А чого ти виступав комбінат? Жителі поселка. Скажіть, от дивіться, шановні присутні, ми не переходимо. Шановні присутні, будь ласка, ми працюємо за регламентом черги денної. Питання, будь ласка, якщо є у вас до Андрія Вікторовича, задавайте, і я думаю, він надасть вам всю. Я одну ремарку скажу для того, щоб ви правильно сприйняли мій виступ. Я не говорив, що вони там чи правильно, чи неправильно роблять. Я говорив, що є сьогодні позиція керівника, який тут працює, і хочемо чи не хочемо, незважаючи на всі тут внутрішні такі особливі процеси комунікацій, він сьогодні представляє одне з бюджетоутворюючих підприємств. Стабільна його робота, бо ми його питали у двох факторах. Скажіть, будь ласка, чи не є це впливом або бажанням комбінату створити свою, скажімо так, там ручну владу, завести своїх депутатів і таким чином намагатися зробити стабільність діяльності комбінату, пов'язаної з мінімізацією податкових ставок, податкових надходжень. Оце для нас було принципово, бо не завжди люблю, коли влада, коли бізнес планує там заводити людей у владу, бо є певні свої ризики. Але водночас стабільна робота комбінату – це запорука успіху громади. Поговорити сьогодні про надходження на 5-10 років, розуміючи, що комбінат шатає, це не буде тоді, громади, яка там через 10 років буде мати теж ПДФО. Скорочення людей на комбінаті – це теж певні свої ризики, пов'язані із функціонуванням всіх податкових надходжень до громади. Але те, що він здійснив, те, що він, в принципі, зробив, і те, що він, в принципі, як фахівець, бо його позицію треба поважати, він чітко сьогодні дав основні меседжі. Ми є тією територією, яка завжди буде економічно вигідно, тому що ми розташовані, у нас є логістика, і, в принципі, він прав. Я думаю, що в будь-якому разі до його... Чому зробив Мерчан прийшла? Я спочував, як він хорошо зробив. Слухайте, я ж не хвалюю, комбінат працює, бо я знаю, яка кількість людей сьогодні є. Ви не представляєте, там 100 чоловік робив його, а не представляєте, що цього поселка їде. Шановні присутні, давайте будемо задавати питання по суті. Вас, шановні присутні, є питання в залі ще? Ви кажете за керівника, той, що був на Миколаївці. 15 жовтня, ось у мене телефонний дзвоник є, до одного із керівників КПК, не буду називати прізвище поки що, в мене було таке питання, хто наразі у нас пан Майстренко на КПК? Його відповідь. З 1 вересня і по нині він ніхто. Це його відповідь. Одного із керівників КПК. Шановні присутні, я вважаю, що це не питання до чиї ідеї. Так а чого їде ніхто представляти нашу громаду? Я не можу зрозуміти. Андрій, він представляє вашу громаду. Не може відповісти на це питання. Так а чого він їде? Миколаївку договариться, я вже знаю, що це не можу зрозуміти. Давайте задамо питання ще Андрію Вікторовичу. По економічній та фінансовій частині при об'єднаних територіальних громадах. Будь ласка, бо людей треба відпустити, їм ще їхати назад у місто. Будь ласка, Ігоре, задавай питання. А у вас і дороги в селищі? Дороги
в селищі належить Дніпровській селищній раді, іменно в посілку. Саме в селищі. А дорога, яка з'єднує селище з дорогою? З 4-го до моста це облдержадміністрація відповідає на балансі облдержадміністрації. Але при наявності фінансових ресурсів, що в принципі можна отримати в разі утворення ОТГ, у вас є такий суттєвий механізм, як співфінансування з облавтодором, тобто бюджетний кодекс сьогодні дозволить 50/50, 50 долі місцевого бюджету, 50 долі служби автомобільних доріг, і можна сподіватися про те, що дороги будуть виконувати. А ключів в тому, в якому ми знаходимося без ОТГ, ми не маємо права фінансувати. У вас немає сьогодні фінансових ресурсів, бо оці кошти, які ви збираєте в свій бюджет, це фактично апарат утримання, дошкільна освіта, благоустрій. Все, більше розвитку немає. Але 16 тих мільйонів, які сьогодні надходять до районного бюджету, це буде вам ресурсом для того, щоб здійснювати більш ефективніше свої повноваження. Колеги, дивіться, от для тих, хто не байдуже, так забігаючи наперед, я здійснив тут розрахунки, я їх взяв 5 екземплярів і можу там завтра чи в понеділок відправити селищній раді. Якщо у вас є бажання, там хтось із вас є фахівцем, в принципі, хтось із вас хоче поцікавитись, можете підійти тоді після зібрання, подивитися більш ретельно, забрати. Ну, я не знаю, там квартальні ваші якісь лідери громадської думки, щоб ви ще своїми рідними, друзями ознайомилися. Електронною поштою направлю на селищну раду ще такий офіційний розрахунок. Ви можете теж роздрукувати, подивитися. І тут в кінці є мій контактний телефон мобільний. Якщо там будуть якісь питання, чи можливо не зрозумілись, то теж можете дзвонити. З вашого дозволу ми відпустимо наших гостей. До кінця, добре. Переходимо до другого питання. Інформація у цифрах стосовно об'єднання громад. Доповідач, головний бухгалтер Дніпровської селищної ради Романюка Оксана Олександрівна. Будь ласка. Добрий вечір, шановна громада. Ви знаєте, що я мешканка селища Новомиколаївка, працюю в селищі Дніпровському головним бухгалтером на протязі вже 3 років. Як ніхто знаю інформацію з фінансової частини, і вам була роздана на листочках інформація, будь ласка, виведіть на слайд. Хочу в доповнення Андрія Вікторовича і подякувати його за таку пророблену роботу, що не розбігається з проробленою роботою нашого фінансового відділу Верхньодніпровської державної адміністрації. Зараз присутній замісник. Якщо я там щось не буду правильно доповідати, він мене поправить. Можливо, будуть питання, в яких ми некомпетентні, що було сказано, що ми не знаємо, що там робити зі школами і з медициною. Отож, до вашого розгляду, будь ласка, увага. Андрій Вікторович підтвердив, да, залишок коштів для розвитку ОТГ 1 248 000. Тобто це доведено все на цифрах. Будь ласка, доходи селища Дніпровського, це місцеві податки, які ми збираємо за допомогою наших фізичних осіб, підприємців. Оксана Олександровна, можна, будь ласка, ми вам, може, хто не почув, ми роздали вам при реєстрації такі ось точки, на яких є інформація ця, що виведена на сайті. Будь ласка, можете за це або на сайті за цим спостерігати, або подивитися, у вас це є. Це ваша інформація, це для вас, вона зроблена. У нас на території селища зареєстровано до більше 50 фізичних осіб-підприємців, які наповнюють оцей бюджет, місцеві податки 4,5 мільйона. Земельний податок ми отримуємо від юридичних осіб в цьому році, він скоротився 2 рази, градообразуючі підприємства КПК зменшили свої податки. І від оренди землі ми отримуємо податки. Було сказано, що селищні ради Новомиколаївської, да, доходи місцеві, от 3,7 мільйона. Якщо ви зауважили, що мільйон – це їхній акцизний податок від пального, на наступний рік ми на нього не зможемо розраховувати, на жаль, нам це не було відомо. Підтверджується інформація, да, подоходний налог, який входить зараз в район, це 60%. Тобто наше градообразуюче підприємство, воно сплачує 17 мільйонів, це за 2018 рік,
подоходного, 60% за 9 місяців цього року, який би ми вже отримали, це було б близько 10,5 мільйонів, підтверджується інформація. У нас є велике підприємство «Вітан», також велика розвинена бюджетна структура у нас є, це і спорткомплекс, і відділ освіти, школа, і наші садочки. Також, коли наші працівники бюджетної сфери отримують заробітну плату, а вона буде зростати з кожним роком, також подоходний налог буде збільшуватися. І от третє надходження, на які ми зараз, щоб ви розуміли, я чуть-чуть опустю, значить, інформацію. Це наші видатки 2019 року. Це затверджені бюджети двох громад. І от вони порівняні. Є доходи і є видатки. Це якби представить, якби ми вже були ОТГ і наші повноваження були по школам, по медицині. Доказова база говорить про те, що у нас на розвиток буде 4,5 мільйона, ви бачите, з плюсом по селищу Дніпровського, по Новомиколаївці, в них там не вистачає 3 мільйона. Якщо ми об'єднуємося, в нас все одно залишається на розвиток. Тобто не хочу багато знімати вашої уваги, ви дома роздивитися, можливо, якісь будуть питання більш подробні, кого цікавлять, я можу доповісти більш детально. Шановні присутні, у вас будуть запитання до головного бухгалтера чи якісь може чи запитання до заступника фінансового управління? По частині доходів та видатків будь-яку цифру запитати? Ні, спробую. Будь ласка, задавайте. Скажіть, будь ласка, от ми станцію дай Бог позвати, вже не так ставили, да? І дорога площадка 4-го до КПК. Пане Ростовільовно, що ви зробили? Було тільки що сказано Вікторовичем про те, що, ну давайте так, я вам скажу, що вже розроблена проєктна кошторисна документація. Щоб відремонтувати цю дорогу, потрібно більше 5 мільйонів гривень, так? Більше, мабуть, більше, так? Тобто ми можемо, як ми об'єднаємося, у нас буде ОТГ, у нас є кошти на розвиток, і ми можемо вступити в співфінансування. Ну, також було зауважено, чи є нам смисл витрачати свої кошти розвитку, відремонтувати цю дорогу, якщо постійно це підприємство буде його ламати. Можливо, буде більш доцільно поставити ваги і контролювати цей вес. А в цьому році, на добротуючи наше підприємство, з 15 жовтня, ви знаєте, що воно доповідало, що воно здійснить капітальний ремонт цієї дорогої частину і ямочний. Будь ласка, ще запитання. Ігор, задавай. Ігор Голоснішин. Ну, доповідаю вам, що в цьому... Питання стосується того, як фінансуються заклади культури в селищі Дніпровському. Я так розумію, так? Дивіться, в цьому році ми ще отримуємо дотацію з районного бюджету. Тобто ми 17 мільйонів з нашої території віддаємо в район ПДФО, воно ж нам повертає в вигляді дотації на утримання закладів освіти дошкільної і закладів культури. Тобто, ось дивіться, тут є цифра така, 2 мільйона 114 тисяч 400 тисяч. Це 99 тисяч на бібліотеку і 2 мільйона 15 тисяч на палац культури. Це основні видатки по заробітній платі і енергоносіям. Щоб ви розуміли, ми з місцевого бюджету, отримуючи дотацію з районного, ми отримали 5 мільйонів на садочки і на культуру, а нам потрібно, зараз я інформацію, нам потрібно на ці структури більше коштів. Так от, по Дніпровському ми додали з місцевого бюджету 1 мільйон 629 тисяч, аналізуючи, ну тут нема цих цифр бюджетного Миколаївки, додали з місцевого бюджету для утримання їхнього одного садочка і заклада культури 934 тисячі. Хочу зауважити, що наш палац культури, він діючий, в ньому працює, є 20 ставок, тут працюють люди, бібліотека, це 21 ставка. А по Новомиколаївці в нас 4 ставки в палаці культури, там будинок культури і півтори ставки, по-моєму, в бібліотеці.
Тобто цифра 214 – це 20, одне робоче місце, а 745 – 1500. Ну це ж не тільки заробітна плата. Розумієте, що це дорогостоючі зараз енергоносії, які постійно зростають. Контролює витрати, які питання стосовно... Люди отримують заробітну плату, заборгованості у нас по енергоносіям немає. Тобто кошти, які були розподілені, определена сума на заробітну плату, на налоги, на оплату водопостачання, тепла, енергоносіїв, вони тратяться по назначенню. Тобто заборгованості у нас в бюджеті селищної ради немає по цим показникам. Ні по заробітній платі, ні по енергоносіям. Дякуємо. Будь ласка, ще запитання. В цю цифру соціальний захист включені ті повноваження, які ми, за які ми не відповідаємо. Це терцентри, це ми вам згрупірували ту інформацію. Частину ми утримуємо як селищна рада, але це ми представили ту інформацію, якби це все було повноваження ОТГ. Тобто соціальний захист, я вам можу сказати, у нас в бюджеті 48,6 тисяч, це на матеріальну допомогу на малозахищеним верствам населення, які звертаються до нас, заточники, там, аванси, на лікування. Згідно затверджених програм, як на першочергові видатки ми затверджуємо, а потім скільки ми можемо виділити хоч щось, щоб забезпечувати допомогу. Інваліди звертаються до нас на лікування, отримують люди 1000 гривень на вирішення соціально-побутових питань, згідно рішення депутатів наші 500 гривень. Тобто у нас є повна інформація на поховання людей, які не працювали на час їхньої смерті, допомога 600 гривень. Тобто що маємо з нашого бюджету? В Новомиколаївці це, у вас тут цифра не представлена, 124 тисячі, може мене поправить вступник начальника фінансового відділу. Тобто це терцентри. Що таке це терцентри? Це люди, які похилого віку, і вони одинокі, і їм, знаєте, соціальні працівники до них приїздять, їм оплачується зарплата. Вони допомагають там раз в неділю, приходять до цих людей, там їсти варять, чи там сплачують комунальні послуги, чи їздять за якимись довідками. Тобто це не наші повноваження. Тобто це така виділена така структура. Було ж сказано Андрію Вікторовичу, що можливо ми не будемо створювати, як в ОТГ, свої терцентри. Вони будуть существувати, як вони є в Верхньодніпровській. Ну тільки люди будуть працювати. Ми будемо передавати частину своїх надходжень для того, щоб существувала і терцентр, і також вторинна і первинна медицина, яка, ви знаєте, у нас є в районі лікарня. Ми не створимо в нашому ОТГ свою районну лікарню, щоб ви розуміли. Ви сказали, що комбінат менше сплачує в році. Ну, це питання до керівників, навірно, цього закладу. На початку року заповнюється земельна декларація зі сплати земельного податку. Що призвело до того, що вони зменшили свої такі витрати по цьому, по сплаті цього земельного податку, мені не відомо. Також вимагає екологію коштів плату, чи обмінчання? Зараз ми більше отримуємо навіть від оренди землі, і наше підприємство «Вітан», воно купило определену землю, власником являється, то ми зараз надходження більше маємо, навіть від того, чим сплачує нам градообразуюче підприємство КПК земельний податок. Щоб ви розуміли, 4,5 мільйона, із них 2 мільйона 300 – це єдиний податок. Це ті, казалось би, фізичні особи-підприємці, яким я дуже вдячна, що вони працюють у нас. Тобто вони зареєстровані по місцю прописки в селищі Дніпровському, але вони можуть здійснювати свою діяльність там і в Верхньодніпровському, і в Дніпродзержинське. Але сплачують ті податки, і вони надходять в наш бюджет. Було доведено Андрієм Вікторовичем, я уважно слухала його інформацію, що з двох громад, по-моєму, 2 мільйона 500 – це єдиного податку. То в Миколаївці не так багато фізичних осіб підприємців. Опять же, якщо ми об'єднуємося, да, там сказано було по акцизному податку, це ті наші фізичні особи-підприємці, які
торгують алкоголем і тютюном, якщо вони будуть проводити все через касу, буде все прозоро і будуть сплачувати акциз, то у нас іще наповниться бюджет. Будь ласка, будуть ще запитання? Дякуємо за доповідь. Шановні присутні, ми переходимо з вами до третього питання. Це прийняття рішення про ініціювання пропозицій про об'єднання Дніпровської селищної ради з Новомиколаївською селищною радою. Це голосування громади. Яким чином воно зараз буде проходити? Я хочу запитати у голови реєстраційної комісії, скільки у нас зареєстровано осіб присутніх зараз на засіданні? 139. Зареєструвалося 139 особи. Будь ласка, лічіть. Два не присутні. Будь ласка, члени лічильної комісії, будь ласка, займіть свої місця, як вам буде зручно рахувати голоси. Для прийняття рішення особи надо чоловік. 51% акцій. Зараз ми дивимося бажання громади, чи хоче громада здійснити такий вирішальний крок. А далі буде проходити процедура вже інша, буде проходити сесія, чи позачергова, чи чергова, і на ній будуть депутати вже приймати остаточне рішення. Лічильна комісія, ви приготувалися, так, до своєї роботи. Шановні присутні у залі, я хочу вас так попросити, у кого є ці листочки, будь ласка, коли я буду називати, чи ви за об'єднання, чи ви утрималися, чи проти, будь ласка, підніміть цей листочок догори, щоб його було, і держіть, поки не порахують, щоб це було у нас правильно та краще. Пропозиція від лічильної комісії. Я виношу вам її на голосування. Попросили трішечки в обратному процесі зробити. Спочатку порахувати, хто, наприклад, проти, хто утримався, а потім вже порахувати, наприклад. Так, добре. Тоді я ставлю питання на голосування. Питання звучить так. Прийняття рішення про ініціювання пропозицій про об'єднання Дніпровської селищної ради з Новомиколаївською селищною радою. Будь ласка, давайте теж на зібрання, я поставлю це питання на голосування. Ми дозволимо зареєструватися зараз? Так. Значить, у нас виходить від 140 зареєстрованих осіб. Ви не підійдете в кінці, зареєструєте. Андрій Павлович до нас приєднався. 141. Ну, давайте я ще раз зачитаю питання і тоді перейдемо до голосування. Питання звучить так. Прийняття рішення про ініціювання пропозицій про об'єднання Дніпровської селищної ради з Новомиколаївською селищною радою. Це голосування громади. Я попрошу вас підняти до гори листочки, хто проти цієї процедури, цього шляху нашої роботи. Немає. Проти? Немає. Проти – нуль. Лічильна комісія, занесіть до протоколу цю цифру. Цифра – нуль. Далі я попрошу підняти листочки до гори ті, хто утримався. Є в залі? Вище, будь ласка, підніміть вище, щоб їх було краще. Я залу бачу 5. І ще раз підніміть, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5. Лічильна комісія, занесіть цифру 5 до протоколу. І далі, хто за? Підніміть вище. Читати не треба. Не треба. Чи
чиста математика. Сто тридцать семь чоловік. 42 сотки. 42 місця. Да, бухгалтера. Звичайно, если ты получишь все 4000, то это не так. Я их положил, выжил. Якщо я правильно порахувала, то у нас виходить, що 131 особа підтримала. Ой, 136, вибачте. Написала правильно, то я не знаю. 136 осіб. Я прошу підготувати протокол з цифрами голову лічильної комісії і надати її для підписання. Шановна громада, значить, на слідуючій неділі буде проведена позачергова сесія, думаю, це буде середа. В четвер ми направимо листа пропозицій до Новомиколаївської селищної ради. До середи ми з'явимося до Новомиколаївської селищної ради активними мешканцями і будемо йти цим шляхом. Я розумію, так, процедура буде проходити ту ж саму. Новомиколаївська селищна рада буде прохати, щоб нас пригласили на громадське обговорення, на сесію, щоб ми також були присутні. Проінформую в соцсетях вас, можуть об'яви, на нічну думку, к чому ми дійдемо. Хорошо? Спасибо всім большое.